все в нас працює без змін. Не часті, але є повітряні тривоги, тому прошу реагувати відповідно на повітряні тривоги, перебувати в укриттях. Я знаю, що там у соціальних мережах є звернення, що активізувався ворог, потрібно реагувати. Офіційної інформації такої немає, але ж береженого Бог береже, тому, будь ласка, під час повітряної тривоги перебувайте в укриттях, не ігноруйте повітряні тривоги. В іншому у нас все працює без змін. Хотів би всіх привітати освітян, всіх дітей з закінченням навчального року. Звичайно, цей навчальний рік був непростий, і пандемія коронавірусу, часто діти не ходили, сиділи на карантині вдома. І з 24 лютого, на жаль, у нас в країні війна, тому діти навчалися дистанційно, але все ж таки дистанційно ми завершуємо наш навчальний процес. Тому всіх вітаю освітян, всіх педагогів. Дякуємо, що в такі тяжкі часи ми все ж таки не зупиняємо освітній процес. Вітаю всіх дітей, всіх випускників. Звичайно, буде тяжко сьогодні вступною кампанією, в цьому році вступною кампанією, але все ж таки бажаю всім наснаги, успіхів, винайти собі ту професію, яку хто бажає. В наступному році освітньому ми все ж таки сподіваємося, що у нас буде без пандемії коронавірусу, буде обов'язкова перемога. Ми відновимо навчальний процес у всіх закладах освіти міста і України, і діти згадають своїх шкільних друзів і будуть відновлюватися навчання. В іншому, комунальні підприємства працюють без змін. Ми сьогодні проводимо роботи з благоустрою певні. Вчора було звернення з приводу облаштування зупинки, тому що літнім людям в центрі міста тяжко сідати в автобус. Хотів би наголосити, що в нас призупинена програма «Велике будівництво». Звичайно, у нас, ви бачите, і бордюрний камінь лежить на узбіччях, і не все дороблено по минулому року. Тому ми максимально, що можемо робити, власними силами робимо, але все ж таки сподіваюся, що в контексті ми повернемося до «Великого будівництва», до реконструкції нашої центральної частини міста. У нас були плани на цей рік. І обов'язково усунемо цю проблему, але трішки згодом і трішки з часом. З приводу гуманітарної допомоги і благодійної допомоги, я наголошую, що ми щоденно займаємося в цьому напрямку. Зауваження ті, які були, ми приймаємо. Щоденно ми публікуємо звіт, яку допомогу і кому надаємо. Продовжуємо надавати внутрішньопереміщеним особам. Я казав, що благодійна допомога нам надійшла від обласної військової адміністрації. Ми сьогодні вже формуємо продуктові набори. І внутрішньопереміщеним особам на наступному тижні будемо їх видавати. Звичайно, у нас внутрішньопереміщених осіб зареєстровано по місту 5100. Всіх наборів не вистачить, але ми так підрахували, що більше тисячі продуктових наборів ми сформуємо і потім повідомимо, в який період і в який час, це з понеділка, ми вже будемо видавати внутрішньопереміщеним особам. Тому я традиційно дякую Збройним силам України за мир і спокій на Черкащині, за мир і спокій в нашій Смілі. Хотів би наголосити, що субота, неділя ми в ефір не виходимо без нагальної потреби. Якщо будуть відповідні якісь зміни, позитивні або негативні, будемо виходити в ефір, слідкуйте за телеграм-каналом. А так, бажаю всім мирного неба, найскорішої перемоги, слава Україні, все буде Україна і до понеділка.